Північна Корея у вівторок запустила неопізнаний об'єкт зі свого східного узбережжя. Про це повідомили південнокорейські військові. А Міністерство оборони Японії оголосило, що це швидше за все була балістична ракета. Як передбачається, запуск справили в сторону Японського моря приблизно о 6 ранку. За повідомленнями ЗМІ Японії, ракета впала за межами виключної економічної зони країни. Одночасно посол Північної Кореї в ООН Кім Сун під час виступу у Нью-Йорку заявив, що США повинні відмовитися від своєї ворожої політики стосовно Пхеньяна. Ми знайшли спосіб існування перед обличчям ворожої політики США і накопичили багатий досвід. Ми продовжимо стежити за розвитком політики США щодо КНДР. У свою чергу, Держдепартамент США засудив запуск ракети і закликав Пхеньян до діалогу. Зробили заяви також Японія і Південна Корея. Ми вважаємо запуск ракети гідним жалю в той час, коли нам терміново необхідно стабілізувати ситуацію на Корейському півострові. Японський уряд буде ще уважніше стежити за ситуацією і вести спостереження. У всякому разі, зараз ми аналізуємо ситуацію запуску. 15 вересня Північна Корея випробувала 2 ракети малої дальності, запустивши їх також в бік Японського моря. А за кілька днів до цього вона запустила крилату ракету нового типу.